Впродовж минулої доби прикордонники Мукачівського загону виявили 20 чоловіків призовного віку, які мали намір незаконно перетнути держрубіж поза пунктами пропуску. 17 з них намагались обійти наряди військовослужбовців на українсько-угорській ділянці кордону. Інші троє намагалися дістатися Румунії. Завдяки випереджувальній інформації, наданій офіцерам оперативно-розшукового відділу, було затримано 14 чоловіків, які планували перепливати Тису в межах населених пунктів Вилок та Солотвино. Один із спритників навіть запасся гумовим човном. За вчинення адмінправопорушення, передбаченого статтею 204.1 Кодексу України про адмінправопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України, стосовно затриманих склали протоколи, незабаром усім чоловікам буде надано можливість зустрітися з представниками територіальних центрів комплектування.